Урочистого відкриття оновленого садочка батьки і дітвора чекають із хвилюванням, а тому небагатослівні. Та вже на подвір'ї з'ясовується, садок подобається. Що тут гарного? Сонечко. Тато був всередині? Звичайно, допомагали ліжка встановлювати дітям. Як вам дитсадок? Гарний садочок, гарно все зроблено. Дуже сподобалося. Ми в захваті. Зовнішній вигляд прекрасний. Ми ще всередині не були, звичайно, але я надіюся, що ми отримаємо великі враження від садочку. Врешті, після недовгих слів урочистого відкриття, символічне перерізання стрічки і екскурсія дитсадком, де все нове. Від даху до дитячих меблів, що на фоні дорослих здаються просто іграшковими. На нові килими навіть вихователі ступають, роззуваючись. Такого масштабу ремонт дитсадка і закупівлю обладнання для нього міський бюджет Тернополя дозволити собі не може, визнає очільник міста. А держава грошей на це вже давно не виділяє, хоч і мала б це робити. Великі слова вдячності фонду «Беріг добра». Власне, за його кошти цей садок повністю реконструйований, сюди вкладено понад 3,5 мільйона гривень. Держава взагалі не виділяє коштів вже декілька років на проведення будь-яких капітальних витрат чи придбання обладнання. Всі кошти виділяються виключно з міського бюджету або за рахунок батьків, або за рахунок меценатів і спонсорів. Цього року було виділено систему освіти, в тому числі позашкільну освіту, найбільша сума коштів для проведення капітальних ремонтів, придбання обладнань, відкриття нових груп – це понад 5 мільйонів гривень. Це не все місто, і то ми не змогли вирішити всі проблеми, тільки частину. А тут понад 3,5 мільйона вкладається лише один об'єкт. Звичайно, що без допомоги меценатів це було неможливо зробити. Оновлений дитсадок мають намір наповнити і новим виховним та освітнім змістом. Планується відкривати додаткові штатні одиниці. Це і посаду логопеда, психолога, керівника гуртка, який буде мати можливість займатися і вивчати на початковому рівні англійську мову. Іноземні мови, англійську, німецьку мову, все буде створено для розвитку дитини. Ходитимуть у цей дитсадок 169 дітей. Більше не приймуть, каже завідувач, бо групи заповнені вщерть. Додаткової плати з батьків обіцяють не брати. Перебування коштує, так як і в всіх садочках, 6 гривень в день, більше і не буде коштувати. Так, це тільки за харчування батьки будуть оплачувати. І хочу ще додати, що вже такого не буде, як по інших садочках. Батьки здавали там на вікна, на двері, на ремонт. Що ж до ремонтів та оновлення усіх дитсадків Тернополя та закладів освіти загалом, то тут, каже міська влада, для меценатів широке поле діяльності, оскільки держава у фінансовій скруті і держбюджет кап видатків на це не дає. На наше прохання міський голова підрахував, скільки грошей потрібно на доведення до ладу закладів освіти Тернополя. Якщо ми хочемо добудувати школу в Кутківцях, на це потрібно понад 50 мільйонів гривень. Якщо ми хочемо зробити якісні ремонти в всіх школах, для того, щоб менше турбувати батьків, можна порахувати, у нас 80 закладів освіти, кожен заклад освіти потребує щонайменше 500 тисяч капіталу вкладу. Тобто 40 мільйонів гривень тільки на проведення цих ремонтних робіт, плюс добудову школи. 100 мільйонів гривень – це та мінімальна потреба, яка би була потрібна сьогодні для міста.